Область – Запорізька. Локація – Широківська сільська територіальна громада. Роботодавець – КП «Благводсервіс» Широківської громади. Посада – інженер. Обов'язки. Виконує обов'язки інженера з водопостачання та водовідведення, контроль за виконанням робіт з утримання мереж питного водопостачання, ліквідації аварій на мережах, поточні ремонти на мережах, обстеження та ведення документації, складання дефективних актів тощо щодо аварійних ситуацій на мережах та при виконанні робіт з поточних ремонтів. Умови праці допустимі. Вимоги: вища освіта, заробітна плата 21 тисяча гривень. Область – Запорізька. Локація – Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець – ПрАТ «Запорізький автомобілебудівний завод». Посада – електрогазозварник. Обов'язки – здійснює зварювання відповідних конструкцій у блочному виконанні в усіх просторових положеннях зварного шва в процесі складання автобусів. Умови праці – допустимі. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – 14 тисяч 500 гривень. Область – Запорізька. Локація – Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець – ТОВ «Співдружність». Посада – монтажник систем вентиляції, кондиціювання повітря, пневмотранспорту й аспірації. Обов'язки – виконує складні роботи з монтажу систем та обладнання вентиляції, кондиціювання повітря, пневмотранспорту та аспірації. Умови праці – оптимальні. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Область – Запорізька. Локація – Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець – ТОВ «Співдружність». Посада – столяр. Обов'язки – виконує складні столярні роботи, роботи з оброблення деревини вручну, механічним та електричним інструментом на деревообробних верстатах. Умови праці – оптимальні. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Область – Запорізька. Локація – Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець – ТОВ АПГК «Дніпровська». Посада – фахівець з методів розширення ринку збуту, маркетолог. Обов'язки – здійснює аналіз ефективності діючих структур збутових каналів компанії, формування ідентики продукції, сегментування ринку за групами споживачів, параметрами продукції, основними конкурентами, дослідження та оцінка потреб споживачів, складання короткострокових та довгострокових прогнозів потреб і переваг споживачів, розроблення заходів активізації попиту та стимулювання збуту, визначення бюджету на просування товарів на ринок. Умови праці – оптимальні, вимоги – вища освіта, заробітна плата – 25 тисяч гривень. Область – Запорізька. Локація – Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець – ПрАТ «Запоріжвогнетрив». Посада – вогнетривник. Обов'язки – виконує вогнетривкі роботи під час футерування теплових агрегатів із застосуванням кладки швів до 3 мм, кладку з вогнетривкої цегли робочих подів, склепінь і арок печей при товщині швів до 2 мм, ремонт пічних вагонів, бетоніровку металевої частини бортів пічних вагонів, проводить розбирання, футерування теплових агрегатів і пічних вагонів за допомогою пневмоінструменту, відбивний молоток, перфоратор та інші. Умови праці – шкідливі. Список номер 1. Вимоги – повна загальна середня освіта. Заробітна плата – 21 тисяча 100 гривень. Область – Запорізька. Локація – Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець – ТОВ «Компанія Стінгрей». Посада – начальник відділу. Обов'язки – виконує обов'язки начальника інформаційно-кадрового відділу, забезпечення кадрової безпеки, інформаційної безпеки, забезпечення збереження комерційної таємниці та інформації управління персоналом, що знаходяться в його підпорядкуванні. Умови праці – оптимальні. Вимоги – вища освіта. Заробітна плата – 12 тисяч 50 гривень. Область – Запорізька. Локація – Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець – АТ «Мотор Січ». Посада – фрезерувальник. Обов'язки – фрезерує деталі середньої складності та інструмент за 8-11М кваліте́тами, 3-4М класами точності на однотипних горизонтальних і вертикальних універсальних фрезерних верстатах, на простих поздовжньофрезерних, копіювальних і шпонкових верстатах з застосуванням нормального різального інструменту і універсальних пристроїв. Умови праці – оптимальні. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – 17 тисяч 700 гривень.
Область – Запорізька. Локація – Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець – Запорізький колегіум, Мала гуманітарна академія Запорізької міської ради Запорізької області. Посада – вчитель закладу загальної середньої освіти, математики. Обов'язки – здійснює навчання і виховання учнів із урахуванням специфіки навчального предмета. Проводить уроки й інші навчальні заняття в закріплених за ним класах, згідно з розподілом навчального навантаження. Забезпечує під час занять належний порядок і дисципліну. Умови праці – оптимальні. Вимоги – вища освіта. Заробітна плата – 14 200 гривень. Область – Запорізька. Локація – Широківська сільська територіальна громада. Роботодавець – ПрАТ «Запоріжтрансформатор». Посада – бухгалтер. Обов'язки. Здійснює самостійно розрахунок собівартості продукції. Самостійно і в повному обсязі веде облік необоротних активів, запасів, коштів, розрахунків та інших активів, власного капіталу та зобов'язань, доходів та витрат за прийнятою на підприємстві формою бухгалтерського обліку з додержанням єдиних методологічних засад бухгалтерського обліку та з урахуванням особливостей діяльності підприємства, її технології оброблення даних. Умови праці – оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – 15 тисяч гривень. Нові бізнес-можливості для ветеранів. Програма «Є-робота», яка діє з липня минулого року, дає можливість отримати безповоротний грант від держави на започаткування або розвиток вже діючого бізнесу. Тепер уряд розширює цю програму і додає три нові напрямки для ветеранів, членів їх родин, а також для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відтак, демобілізовані військові зможуть легше інтегруватися у мирне життя, утримувати прибуток і створювати нові робочі місця. Програма передбачає надання грантів на суми, які не можуть перевищувати 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і на 1 мільйон гривень. До 250 тисяч гривень на власний бізнес може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше одного робочого місця. До 500 тисяч гривень може отримати дружина або чоловік учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою таке: 70% надає держава, 30% – власні кошти утримувача. До 1 мільйона гривень може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, якщо до цього вже не менш ніж 3 роки зареєстрований як ФОП. Головна умова – створення від 4 робочих місць, з яких щонайменше 2 – для ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само співфінансування буде 70% на 30%. За кошти гранту можна оплатити обладнання, оренду, придбати сировину, необхідні матеріали чи ліцензійне програмне забезпечення, замовити рекламу тощо. Подати заяву на участь у програмі «Є-робота» можна на порталі «Дія». Для цього необхідно заповнити заяву і завантажити бізнес-план. Ваучер – це документ, який видається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Основна мета видачі ваучера – підвищення конкурентоспроможності та розширення можливостей для працевлаштування. Навчатися за ваучером можна за 70 професіями та спеціальностями, зокрема у сфері IT-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування, самостійно обравши професію або спеціальність заклад освіти у межах України та форму навчання – стаціонару, заочну чи дистанційну. Право на отримання ваучера мають особи віком старше 45 років, страховий стаж яких становить не менше 15 років до досягнення ними пенсійного віку. Особи, звільнені з військової служби, крім військовослужбовців строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, органів і підрозділів цивільного захисту, Податкової міліції, Бюро економічної безпеки України або Державної кримінально-виконавчої служби.
служби України при звільненні за певних умов. Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації до досягнення ними пенсійного віку. Внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи. Особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи. Особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення. Особи, які у період дії воєнного стану в Україні або окремих її територіях отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії, перебуваючи безпосередньо в районах проведення воєнних бойових дій. Усі бажаючі повинні мати професійну, технічну, фахову передвищу чи вищу освіту і не бути зареєстрованим в службі зайнятості як безробітні. Вартість ваучера не більше 10-кратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це майже 27 тисяч гривень. Якщо вартість навчання перевищує цю суму, то роботодавець або особа доплачує самостійно. Звернутись за послугою можна в найближчому центрі зайнятості.